Як поводити себе в надзвичайній ситуації та що таке тривожна валіза? Про це й не тільки розповідали на брифінгу в Донецькій ОДА. Його присвятили питанням безпеки. Тривожна валіза має бути у кожної людини, каже Олексій Мельниченко. У ній особисті документи, запас грошей, медикаменти, також предмети першої необхідності. Ніж, ліхтарик, сірники. Оце такі найбільш необхідні речі, які треба, щоб були в цьому валізі. І також продукти на менш як на троє діб. І речі, білизна, там, теплі речі, щоб були. Ну і треба, щоб вага цих речей не перевищила 50 кілограмів. Окрім цього, спікер каже, кожен житель має знати, де знаходяться сховища та укриття. Усі вони відмічені на карті захисних споруд цивільного захисту у Донецькій області. Олексій Мельниченко надав поради, як поводитися під час артобстрілів. Якщо вас застав обстріл під час в будівлі, то перше, що треба, не підходить до вікон. Для укриття використовувати внутрішні кімнати. Це які? Туалет, ванна, коридор. Під час обстрілів на вулиці. Тут трошки своя специфіка. Перше, що негайно лягти на землю, використовуючи укриття. Це що, рівчаки, заглиблення в землі, якісь бетонні бордюри, все, що може вас прикрити від осколків боєприпасів. Під час евакуації вирішувати, куди їхати, не потрібно. Для цього створені спеціальні евакуаційні комісії. У випадку евакуації про неї повідомлять через засоби зв'язку, радіо або гучномовці.